Випускникам, поріг так легко вам переступити. Ви виросли, йдете в майбуття. Але ніхто не знає долі, як прожити. Не куштували самостійного життя. Воно не мед і легко не дається. Та доленька мінлива всякий раз. То злива враз, то сонечко сміється. Але залежить в більшості від вас. Не жди даремно манної з неба, її не буде. Але не біда, самому все в житті робити треба, бо під лежачий камінь не тече вода. Щоб мати щось, то треба заробити, трудитися щоденно повсякчас. З веселкою в душі учися жити, і буде щастя, буде все гаразд.